Головою Закарпатської обласної організації радикальної партії Ляшка на зустрічі із представниками РПЛ у нашому краї обрали Надію Попадюк, а також визначилися із її заступниками. За словами голови виконкому політичної ради РПЛ, цей крок тільки посилить розвиток партії у нашій області. Был призначен новый глава областной партийной ячейки, это Попадюк Надежда Ивановна, и в связи с этим мы надеемся на то, что будет очень активно развиваться именно работа всей радикальной партии по такому важному региону, как Закарпаття. Насамперед, представники РПЛ працюватимуть над розбудовою потужної структури у кожному населеному пункті області. І основні сили спрямовуватимуть на допомогу місцевому населенню. Основна задача і цель, яку на сьогодні ми перед собою ставимо, і яка буде ставитися перед командою, яка буде працювати в Закарпатті, це допомога людям. Новообрана голова обласної організації РПЛ переконує, уже найближчим часом їхня команда виокремить конкретні кроки розвитку партії у краї і розробить певні напрямки, у яких будуть працювати. Ми плануємо провести прес-конференцію, як тільки рішення сьогоднішньої конференції буде зареєстровано в управлінні юстиції. Ми зустрінемося з журналістами і представимо нашу вже безпосередню програму, план дій і будемо працювати активно в нашій області. На зустрічі між представниками осередків радикальної партії Ляшка у краї обговорили інші питання щодо роботи партійної організації на Закарпатті.